Привіт-привіт, мої дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Speak Ukrainian. Сьогодні я знімаю відео разом із моєю колегою Нікою. Нещодавно вона почала викладати українську мову як іноземну, і я дуже рада цьому. І ми з Нікою познайомилися 2,5 роки тому, коли у мене на каналі було лише 200 підписників, і Ніка погодилася зняти зі мною колаборацію, але сьогодні ми знімаємо вже разом, і вона буде про українську мову. Так, що ми покажемо сьогодні? Дуже дякую тобі, Інна. По-перше, мені дуже приємно бути на твоєму каналі сьогодні. І я думаю, сьогодні ми поговоримо про фрази для таких маленьких розмов, small talk phrases in Ukrainian. І ми підготували для вас цікаві діалоги. Так, ми сподіваємося, що вони будуть дуже корисними для вас. І я хочу попросити вас підписатися на YouTube канал Верба. І також на Нікин Інстаграм. Будь ласка, ось ви тут бачите посилання, клікайте на них. Ну що, поїхали? Дуже дякую. Починаємо. Перепрошую, а хто останній в чергу? Я. Добре, тоді я буду за вами. Скажіть, а черга швидко рухається? Ні, на жаль, ні. Сьогодні вони працюють дуже повільно. Йой, здається, ми тут надовго. Так, схоже на те. Інна, вітаю! Давно не бачились. Це точно. Як твої справи? Як твій чоловік? Ой, у нас все добре. Як завжди, багато роботи, але треба більше відпочивати. А вже ж, давайте зустрінемося на обід на вихідних. Це гарна ідея. Тоді давай так, я напишу тобі в Телеграмі. Добре, домовилися. Передавай привіт чоловікові. Дуже дякую, обов'язково передам. До зустрічі. Гарного дня. Добрий день, Ніко. Привіт, Інна! Яка гарна у тебе сумочка! Дякую, а мені подобається твоя вишиванка. Вона тобі дуже личить. Вельми дякую тобі. О, Інно, привіт! Привіт, Ніко. Що нового? Мушу подумати. Я нещодавно пішла в автошколу. Оце так. Круто. Бажаю тобі успіхів. Дуже дякую тобі. А як твої справи? У мене все дуже добре. Я нещодавно пішла на уроки по вокалу. Ого, це так цікаво. Клас, бажаю успіхів. Дякую. Ой, ти знаєш, я вже запізнююсь на урок. Вибач, будь ласка, не буду тебе затримувати. Хай щастить. Дякую. Бувай. Бувай. Ніко, а ти чула останні новини від Тані? Ні, а що сталося? Ти не повіриш, вона виходить заміж за Олега. Оце так новина. А коли? Точно не знаю, але думаю, мабуть, влітку. Ой, клас. Вони гарна пара. Дуже. Я сподіваюся, у них все буде добре. Я також. Ми сподіваємося, що наші уроки були дуже корисними для вас. Будь ласка, не забудьте поставити лайк, підписатися на наші канали. Так, Ніко? Так, я запрошую вас на свій канал, де зараз я намагаюся також давати уроки української мови. Він називається Верба. І також на мій інстаграм. Я думаю, що в нас будуть ще цікаві колаборації в майбутньому з Інною, бо мені дуже подобається працювати з нею. Так, я думаю, що ми трішки схожі з тобою і наш стиль викладання. Так, друзі? Ви можете у цьому переконатися. Тому, будь ласка, слідкуйте за нами, побачимось скоро і па-па! Бувайте! Ба-ба! На все добре!